Атракціон небаченої щедрості від канадських поліцейських. У Торонто правоохоронці подарували хлопцеві одяг, який він поцупив із торговельного центру. 18-річний юнак вкрав святкову сорочку, краватку та пару шкарпеток, але попався на гарячому. Та поліцейські, які приїхали на виклик, злодюжку не затримали. Ба більше, вони купили йому цей одяг, коли дізналися, що сім'я хлопчини у фінансовій скруті, а вбрання йому потрібне для важливої співбесіди.